Слава Україні! На Харківському напрямку Збройні сили України знищили російський Мі-8. У полонному судитимуть жінку за психологічне насильство над свекрухою. Реабілітаційний туризм у роботі з пораненими правоохоронцями. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Оперативна ситуація на Харківському напрямку залишається складною. Сили оборони України продовжують стримувати натиск російських окупаційних військ та нищити військову техніку Росії. Про це заявили в ОТУ Харків. За добу відбулось 5 бойових зіткнень. Ворог втратив 112 бійців та 77 одиниць техніки, включаючи гвинтокрил Мі-8. Про це йдеться в звіті Генштабу Збройних сил України. Навчальні заклади Росії, які готують військових фахівців для держави-терористки, були атаковані кіберфахівцями ГУР. Про це повідомляє видання УНН. Атаковано мережеву інфраструктуру Північно-Кавказького федерального університету, який забезпечує діяльність 7 інститутів Росії. Знищено понад 150 терабайт інформації. Йдеться про сайти, бази даних, файлові сховища. Також атакували 11 сайтів, понад 7 тисяч службових комп'ютерів, 135 серверів і файлових сховищ. Хмельничани попрощались одразу з двома військовослужбовцями. Останню шану віддали солдату Руслану Дурняку. Знайомі розповіли, що чоловік був працьовитим і щирим. У цивільному житті працював за фахом будівельника. Він загинув 4 жовтня 2024 року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 41. Також в останню путь провели героя російсько-української війни солдата Анатолія Геля. Захисник віддав життя в бою 7 жовтня цього року в Луганській області. Вічний спочинок 53-річний Анатолій знайшов у селі Шаровечка Хмельницької громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим героям. У полонному жінка вчиняла психологічне насильство над свекрухою. Їй загрожує ув'язнення. 45-річна місцева жителька систематично ображала свою 74-річну свекруху, з якою спільно проживала. Працівники поліції декілька разів виїжджали до домашньої кривниці, складали на неї адміністративні протоколи та проводили профілактичні бесіди. Полонський районний суд притягнув її до адміністративної відповідальності 5 разів та виніс рішення про видачу обмеженого припису строком на 6 місяців, згідно з якою жінка не могла наближатися ближче 100 метрів до місця проживання потерпілої та в будь-який спосіб спілкуватися з нею. Однак порушниця знехтувала обмеженням суду і знову прийшла до потерпілої та вчинила психологічний тиск на неї. Відтак, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за систематичне домашнє насильство. Кривдниці загрожує до 2 років ув'язнення. 4 пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини. Учора в обласному центрі на вулиці Заводська рятувальники ліквідували пожежу в автомобілі ВАЗ-2101. Вогонь знищив кузов та салон авто. Через ймовірну необережність під час паління на вулиці Зарічанська в обласному центрі горів балкон багатоповерхівки. Вогнеборці ліквідували пожежу, проте вогонь пошкодив балкон. Крім того, на провулку Малиновому в місті Хмельницький спалахнув гараж, а в селі Адампіль старосинівські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди ліквідували пожежу господарчої споруди. Нещасних випадків на пожежах не було. На Хмельниччині поліцейські психологи впроваджують реабілітаційний туризм у роботі з пораненими правоохоронцями. Цього разу захисники, які проходять лікування та реабілітацію у відомчому шпиталі, завітали до стародавнього Кам'янець-Подільського та його фортеці, які входять до 7 чудес України. Як зазначають у поліції Хмельницької області, заходи з психологічної реабілітації реалізовуються в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, запроваджений за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Не забуваємо, якою ціною нам дається перемога, яких зусиль докладають наші захисники та захисниці, аби звільнити кожен сантиметр української землі. Допомагаємо Збройним силам України, поки що прощаємось, але скоро побачимось у наступних випусках «5 хвилин на головне».